Від запасів ліків та масок у конкретній лікарні до онлайн-нагляду за великим будівництвом. На Закарпатті запустили пілотний проект «Смарт Закарпаття». Це онлайн-база, де зібрані усі дані, котрими розпоряджається місцева та обласна влада. У нас практично є зараз відцифровано все велике будівництво. Да? У нас відцифровані всі дороги, які будуються. У нас нанесені в першу чергу вся статистика, зв'язана з ковідом, в тому числі забезпечення лікарень. Плюс всі заклади охорони здоров'я, первинні, амбулаторії і так далі. Всі аптеки у нас нанесені на карту. І, напевно, по медицині все. Далі. У нас нанесені вся інфраструктура митна, всі пункти переходу, міжнародні пункти переходу. Спортивна інфраструктура, все, що стосується освіти, стосується культури. За ідеєю, усі зібрані дані будуть доступні в мережі інтернет, і їх зможе переглядати громадськість. Це частина програми діджиталізації країни. Також сукупність інформації має спростити владі прийняття рішень, адже програмний комплекс не лише візуалізує відомості, але й видає прогнози, опираючись на введену інформацію. Комплекс дозволяє працювати окремим фокус-групам по задачам і пріоритетам, що ставляться урядом України і президентом. Також працює, видає, модулює прогнози, може видавати відповідні висновки або рішення, на які ми реагуємо, які ми залучаємо під час прийняття своїх розпоряджень або нормативно-правових актів. Ну, практично все, що ми сьогодні в паперових носіях якби опрацюємо з такими масивами, працюємо на базі нашого приміщення, то зараз ми хочемо це все виводити на цю платформу, на відео, зробити більш візуальним, для того, щоб оперативніше реагувати. До програмного комплексу також додається мультивізор українського виробника. Це фізичний мультифункціональний екран із додатковими комплектуючими, потужним монтованим комп'ютером для обробки інформації, елементами для відеозв'язку, аналітики та візуалізації. Один такий комплекс волонтери безкоштовно передали на Закарпаття. Ним зараз користується ситуативний штаб, що бореться із COVID-19. Перші кроки по створенню системи, міжвідомчої системи, мережі, яка дозволить таким чином, як зараз, швидко комунікувати як з співробітниками державних органів, так і з партнерами, підрядниками, будь-якими задіяними особами, які виконують свої обов'язки в рамках деяких проєктів. Ну і сам пристрій дозволяє, як ви бачите, колективно і оперативно погоджувати ті чи інші питання по проєкту в рамках будівництва, наприклад, та забезпечувати цілодобовий моніторинг виконання цих проєктів. Наразі ще триває розгортання системи «Смарт Закарпаття». Фахівці внесли вже дані по 30 різноманітним напрямкам життєдіяльності та роботи області. В обласній адміністрації обіцяють, що за кілька днів ця система стане доступною кожному користувачу мережі інтернет.